Доброго дня, ми з України. Good morning, we are from Ukraine. Ви знаєте, я дуже вам вдячна за те, що у мене є така можливість виступити, приєднатися до засідання Генеральної асамблеї ENNHRI. Це вкрай важливо для мене, для мого українського народу, для всієї України, щоб ви знали з перших уст те, що відбувається внаслідок російської агресії в Україні і як порушуються права наших людей. I'm grateful to you for this ability to join you here and to join the ENNHRI General Assembly and to tell you from my personal perspective from station on the ground what Ukrainian people are feeling right now due to Russian aggression against Ukraine. Кожний ранок ми починаємо з того, що підраховуємо наслідки військової агресії через те, скільки було обстрілів, скільки бомбардувань, скільки знищено споруд і скільки, перш за все, знищено життя людини, і в тому числі обов'язково рахуємо, скільки вбито дітей. Unfortunately, every morning we start our morning with a count of children and people that were killed or the buildings that were destroyed, and that's a very poor thing. На сьогоднішній ранок, майже на 10-ту годину, вже зафіксовано і внесено в реєстр кримінальних справ відносно вбивства 148 дітей до постраждалих 232 дитини. And as of today's morning at 10 a.m., we have cases registered in Unified Register of Criminal Offenses. We have registered 148 children killed and 232 children injured. Але ви розумієте, що це тільки маленька частинка цих вбитих дітей, тому що більшість ми не можемо порахувати, тому що, наприклад, як в містах Маріуполь, Ізюм, Харків, Волноваха, Гостомель, там взагалі не можна підійти до цих розрушених будинків і порахувати, скільки ж загинуло, скільки там є живих, щоб їм надати необхідну допомогу. But still, it's a very small number, and we expect that the actual figures are much bigger because in such cities as Mariupol, Izium, Kharkiv, Volnovakha, we obviously cannot reach out to people who are under rocks after shellings or under shattered buildings. We cannot provide help to them and understand whether anyone could be alive there. На сьогоднішній день ворог активізувався дуже на напрямку Донецької та Луганської областей, знищує місця. Те, що відомо вам про Маріуполі, коли вже 90% всіх будинків зруйновано, там ще ховаються в бомбосховищах, в підвалах 160 тисяч людей, які неможливо вивезти, тому що це постійний обстріл Російської Федерації, коли погоджуються на гуманітарні коридори, потім не витримує свої домовленості і буквально розстрілюють ці автобуси, ці авто, на яких переїжджають наші люди і намагаються спасти своє життя і життя своїх близьких. And the enemy activated its activities in the eastern part of Ukraine, Donetsk and Lugansk regions. And you may probably know that 90% of buildings in the city of Mariupol are being totally destroyed. And still we have 160,000 people that are still hiding in underground and in shelters in the city of Mariupol. And they are under constant shellings and airstrikes from Russian Federation forces. So, and when the Russian Federation just tried to coordinate and approve of those humanitarian corridors for those people to evacuate from these cities, the Russian Federation doesn't stand to its obligations, and they start to shoot and to shell on those people and those buses and cars that are trying to escape by humanitarian corridors in the most dangerous areas. Використовується заборонена зброя Російської Федерації, така як сурово заборонена всіми Женевськими конвенціями, міжнародним гуманітарним правом. Це снаряди з фосфорними боєприпасами, некеровані авіабомби, термобаричні боєприпаси, касетні бомби та протипіхотні міни. And Russian forces use weapons that is strictly prohibited, unconventional weapons that is strictly prohibited by all the Geneva Conventions. They use phosphorus bombs, thermobaric bombs, air bombs of free fall, anti-infantry mines. На Херсонщині використовується система дистанційного мінування та вкриває протипіхотними мінами значні площі полів та лісів, незважаючи на смертельну небезпеку мирних фермерів, тому що у нас зараз розпочалася спеціальна кампанія, і ми хочемо зробити все, щоб були продукти харчування не тільки у нас, а й в Європейському Союзі.
And in Kherson region, they are using some kind of distant mining techniques. So the many fields and forests are being mined, and many civilians are under threat and the risk of their life, because we have now the seeding campaign that started in Ukraine for us to further provide agriculture and food, and also to you in Europe as well. Окупанти стали застосовувати для мінування української землі новітніми протипіхотними мінами з назвою «Медальйон». And the occupying forces started to use a new type of anti-infantry mines in Ukraine that are called medallion. Це вже не тільки наше свідчення, не наших військових тільки свідчення, а в тому числі Human Rights Watch підтвердили, що міни виявили українські снайпери. Відомо, що Росія має на озброєнні такі боєприпаси, Україна – ні. Протипіхотна міна, відома як медальйон, оснащена сейсмічним датчиком. Вона виявляє людину, яка наближається до неї, і розриває буквально все, і в тому числі всіх, які знаходяться в радіусі 16 метрів від цієї міни. So, and this information is not only proved by our forces, it's also proved by Human Rights Watch organization that has proved that Russian forces use it in Ukraine because Russia has such weapons, Ukraine doesn't have. Those anti-infantry mines, medallion mines, they are used and they have seismoactive sensors that detect when a person comes close to them and destroys everyone within a distance of 16 meters around it. Використання таких мін забороняється не то, що тільки Женевськими конвенціями, але і Оттавською конвенцією, тому що вони є знаряддям невибіркової дії. І тобто рушать і знищують і вбивають все, що тільки поряд є. And such mines are prohibited not only by Geneva Conventions, but also by Ottawa Convention, because those mines are untargeted, they just kill and destroy everything around them. І такі боєприпаси використовує лише Російська Федерація. And the only body that is using such weapons is Russian Federation. Сьогодні в Донецькій області російські війська обстрілюють градами, артилерією «Смерч» і також ракетами тактичного комплексу «У» житлові квартали Авдіївки. У районі промзони фіксували удари з застосуванням фосфорних боєприпасів. And just today, in cities of Donetsk region, the enemy is using multiple rocket launches like Prip'ять or Tornado-U, and they are and they're also using the missile complex .U. So they are targeting the city of Avdiivka and the industrial zone of the city of Avdiivka and many residential buildings in this with these lethal weapons. Завдяки тому, що практично використовується Російська Федерація невибіркова зброя, заборонена Женевськими конвенціями 1949 року, знищено у нас вже біля 5000 будинків, біля 800 закладів освіти, 300 закладів охорони здоров'я і 60 церков, храмів, мечеті. And due to the usage of prohibited weapons by Russian Federation that is prohibited by Geneva Convention, we have 5,000 residential buildings destroyed. We have 800 educational buildings and schools that has been destroyed. We have 300 hospitals and other medical institutions that have been destroyed, and we have 60 churches and other religious buildings destroyed. Ще я хотіла б вас застерегти і, може, використати в своїй діяльності дуже небезпечні дії, які робляться на нашій території стосовно ядерної катастрофи, яка, можливо, буде через ці дії Російської Федерації в Європі. And I'd also like to warn you on very dangerous actions done by Russian Federation on the possible danger to nuclear power plants and possible nuclear catastrophe that could also endanger the whole Europe. Нарощування військової присутності російських військ у зоні відчуження і поблизу Чорнобильської АЕС загрожує пошкодження ізоляційних споруд, що побудовані над 4-м енергоблоком станції після вибуху в 1986 році. And Russian forces, they risk the danger of the isolation capsule over the Chernobyl atomic power plant, that the capsule that was built and the confinement that was built after the blast in 1986. Транспортний коридор Російської Федерації проходить якраз через місто Прип'ять.
та в кількох сотнях метрів від реалізаційних споруд атомної станції. And the transport corridors of Russian armed forces lie just within the city of Pripyat and the isolation objects of Chernobyl nuclear power plant. Існує дуже високий ризик детонації боєприпасів при завантаженні та транспортуванні, а це приведе взриву, вибуху і, безумовно, ядерної катастрофи. And there is a very high risk of detonation of those objects that are still there in Chernobyl nuclear power plant, and they could be a huge blast and, as you may understand, a huge nuclear catastrophe. Використовуючи такі атомні електростанції, як укриття та засіб впливу на перебіг війни, війська Російської Федерації умисно наражає на небезпеку всю Європу. And by using nuclear power plants as shelter to their Russian forces, the Russian forces endangered the lives of millions around Europe. Використовуючи такі дії є прямим порушенням Конвенції про заборону військового будь-якого ворожого використання засобів впливу на природне середовище та Женевських конвенцій та інших фактів регуляції міжнародних зобов'язань у ядерній сфері. And such actions are clear violations of Geneva Convention and of other international law instruments that prohibit the improper use of nuclear objects and appropriate attitude to nuclear facilities. Вся ця небезпека, яка є у нас зараз в країні, особливо в цих місцях, де ведуться запеклі бої, а це майже 13 регіонів та міста Київ, які постійно обстрілюються, змусила наших громадян переїжджати або до більш небезпечних регіонів України, або переїжджати за кордон України. And these danger and these large-scale hostilities that are now going on in 13 regions of Ukraine and the city of Kyiv made our citizens trying to evacuate and flee from most dangerous to somewhat less dangerous regions of Ukraine or even to leave the territory of Ukraine. Сьогодні біля 7 мільйонів наших громадян, з яких половина діти, виїхали в більш небезпечні регіони, це на Західну Україну. And today, almost 7 million people, half of them children, moved to relatively less dangerous areas in the western regions of Ukraine. Біля 4 мільйонів наших громадян, в тому числі 1,8 мільйона – це діти, виїхали за кордон України і приїхали до ваших держав. And almost 4 million people, and 1.8 million of them are children. They moved and fled Ukraine and they came to your countries. І я дуже вдячна вашим державам, вашій владі і вам особисто, всім омбудсманам, з якими я спілкуюсь. Вони працюють на волонтерських засадах в тих містах, міграційних містах, де якраз надаються візи нашим громадянам. Але нам потрібно все ж таки, щоб була небезпека в Україні і щоб наші громадяни могли повернутися додому. And I'm grateful to all of you, to all the authorities of your countries and my colleagues, ombudsman colleagues, who I'm constantly in contact with, that you're helping Ukrainian citizens and you're helping them voluntarily in migration centers, etc. And you're doing all the support, but we still need to make safety and to make security in Ukraine for those people to return to Ukraine. Щодня ми створюємо в нашій державі гуманітарні коридори, які погоджуємо з Російською Федерацією, але не все виходить так, як хотілося б. And every day we're trying to coordinate humanitarian corridors and we approve them with the Russian Federation. Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях та в окружених місцях робить свої гуманітарні коридори, по яких виводить примусово депортує наших громадян з України в Російську Федерацію. But Russian Federation in besieged cities and occupied cities itself forcibly creates humanitarian corridors and is forcibly deporting Ukrainian citizens to its territory. І таких на сьогоднішній день, за даними Російської Федерації, 489 тисяч осіб, з яких 102 тисячі дітей. And according to Russian authorities' own data, there are at present there are 489,000 people who were deported to Russia, and 120,000 of them are children. Примусова депортація громадян України грубо порушує положення Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни,
Гаазьку конвенцію про закони та звичаї війни на суходолі і Конвенції про захист прав людини і основоположних осіб, а також Європейську конвенцію про основоположні права та здійснення прав дітей. And such actions and forcible deportation of our people by Russian Federation as a violation of Geneva Conventions on treatment and protection of civilians in a time of war, the violation of the Hague Convention, the violation of the Convention on Fundamental Rights, and the Convention on the Rights of the Child. І тому я звернулася до уповноваженої Російської Федерації з прав людини невідкладно передати мені такі списки українців, де я готова разом з посприянням КЧХ провести переговори щодо створення гуманітарних коридорів до повернення наших громадян в Україну. Therefore, I addressed the Commissioner in Russian Federation to give me the lists with those people who are forcibly deported to Russia, and I'm ready, together with ICRC, to organize humanitarian corridors to bring our people back to Ukraine. І тому я дуже вас прошу, шановні колеги, завершуючи свою промову, звернути увагу на ту Київську декларацію, яка була прийнята в 2015 році, ролі національних інституцій з прав людини в конфліктних і постконфліктних ситуаціях, де чітко написано, що потрібно робити НІПО. Ми робимо, фіксуємо всі факти і передаємо всі факти про військові злочини Російської Федерації. Але потрібно і сприяти виконанню цих конвенцій, тому я пропоную, щоб, керуючись нормами цими Київської декларації, нашими паризькими принципами, венеційськими, закликаю ENNHRI створити робочу групу щодо відпрацювання механізму повернення депортованих в РФ українців, в тому числі дітей. І особисто буду просити Європейського омбудсмана, з якою позавчора зустрічалася ENNHRI, може бути, очолити таку робочу групу. Дякую вам за підтримку, за те, що ви робите. Welcome, Ukraine. And I'm asking you to act in accordance with the Kyiv Declaration that was adopted in 2015 on the role of ombudsman institutions in a time of conflict. Because we personally, we do record all the war crimes conducted by Russian Federation and inform you thereof and transfer this information to you. Therefore, I request to you, my colleagues, to create under Kyiv Declaration, under Paris and Venice Principles, to create under ENNHRI a working group on the return of Ukrainian citizens to Ukraine back from Russia. And I will be asking my colleague, Emily O'Reilly, the European Ombudsman, which you had meetings yesterday, the day before yesterday, to chair this working group and to facilitate the process of return of our Ukrainian citizens back to Ukraine. I'm very grateful to all of you for your constant support for us and for all the Ukrainian citizens in your country. Thank you so much and welcome to Ukraine.